Всім привіт! Запишу коротеньке відео, не маю часу, але все ж таки покажу трохи такого робочого процесу. Отримав замовлення на такі дві маленькі лалеки, є в мене більшого розміру, тут розмах крил 27 см, а є розмах крил 50. Значить, замовили одним замовленням прямо, це я таке обожнюю, дві лалеки. Такий лалека коштує 300 гривень. Ось бачите, все зробив. Хто не бачив, ось тут така планочка на жилці, воно це все тримається. В крилах є отвори, через ці отвори проходить власне ліска. Ось так я прикручую сюди ці лапки. Хвостика вирізав. Просто в паз вставив. Крила тримаються на ось таких гвинт саморіз, по-моєму, якось так. А, кільце саморіз. Кільце. Гвинт кільце. О, ось так. Згадав. Так, намалював ось так очі. Раніше я їх малював, а це зробив ось таке клеймо. Вмакаю ось так у фарбу. Ось цей кінець. О, видно. Ну, звичайної там проволоки викрутив, ось таке око. І на чаяк, допустимо, іграшки, я ось так його притискаю, а на лелек ось так. Ну, або повністю, або трошки, як в даному випадку. І тоді вони виходять плюс-мінус однакові. Бачите, і тут, і там. А вже як малювати, то буває, там, рука дрогне, то ще щось. Доводиться інколи перемальовувати, а так, все воно рівненько, гарненько. Так, пішли далі. Бачите, повний хаос, повний срач. Немає коли після роботи, там я маю постійне основне місце роботи. І після роботи приходжу додому, як всі нормальні люди, їм. Трохи з дитиною бавлюся і йду працювати в майстерню. Значить, не завжди є час прибирати після себе одразу. Цей стіл також у робочому процесі. А, замовили в мене ще ось такого великого лелеку. Також пофарбував, повирізав, пошліфував. Все підготовив, все зробив. Але буду його вже збирати завтра, бо вже пізня година, треба буде йти відпочивати. На цих вихідних їздив до батьків. Ну, так ми спонтанно вирішили з дружиною з'їздити. Звозили внука до діда з бабою. Я планував на цих вихідних завершити цю частину столу. Ну, поки що роблю замовлення, бо замовлення накопичуються і тоді більше, ще більше роботи. Трохи уповільнює роботу те, що закінчуються мої там заготовки. Як правило, я, якщо отримую замовлення на одну лелеку, я не роблю одну іграшку. Намагаюся пофарбувати 2-3 лелеки, да, і потім мені, коли отримую наступне замовлення, мені легше так працювати, бо є заготовки. Так само ось ці лапки треба пофарбувати, просверлити там отвори, пошліфувати воно їх, бо вони такі всі. І планую сьогодні розпочав, нарізав їх, завтра пофарбувати, просверлити отвори, і буде трошки легше. Так само в мене ось тут шаблони. Я вже тут свої розміри помічаю. Просверлив отвори. Зараз ось ці кільця понаживляю. І буде в мене ось такий тримач. Готовий. Бо якщо прийти в майстерню і з нуля це все робити, і цього немає, і там то крила немає, то хвоста немає. І такий дріб'язок, він забирає дуже багато часу. І так працювати, як я працюю після роботи, то, ну, нічого не зробиш. Тому
Часто я просто роблю заготовки і ними користуюся на протязі тижня. Ну, на вихідних, допустимо, наробив, а протягом тижня, коли в мене там після роботи, час роботи в майстерні 3-4 години я працюю. То ось так. Маю ще ось таке замовлення з хмаринками. Воно поки що зупинилося, оскільки тут, полички, три полички я міг би вже зробити, але отримав негайні замовлення з цими іграшками. Замовниця сказала, що їй не спішно, не так швидко можна зробити, тому дозволив собі відступити від цієї роботи. Ну і плюс тут же замовлено два світильники з іменем. І ім'я вже на ЧПУ станку повирізали, я їх привіз додому. А сам блок живлення позаду, то він ще не готовий, буде готовий у четвер. Ну, якраз завтра я завершу лелеку, пошліфую ці палички і вже почну фарбувати. В четвер, можливо, вже її поклею, щоб були готові. Як я малюю, бачите, яка форма гарна хмаринки. Як я їх малюю, я вже показував, щоб, можливо, хто старе відео не бачив. Зараз покажу дуже легкий лайфхак. Прикладаю просто різні розміри там баночок своїх, всяких скотчів і так далі. Круг має бути різного діаметру. І один намалював діаметр, обвів. Потім прикладаю на фанері там інший діаметр, обвів. Ну і так є можливість одразу формувати таку форму хмаринки. Так що в п'ятницю планую поприбирати тут усе. Шліфування в мене вже не буде, думаю, десь тиждень такого масового. І запишу вам відос. Можливо, подивимося вже, як я завершу той стіл. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе. Кому цікаво, як виглядають інші мої іграшки, можна перейти до мого інстаграму. Там уже все відфотографовано, відцифровано. Там я отримую більшість замовлень. Так само можна перейти мій в TikTok, так само кидаю там дуже багато різних відео. До речі, є відео, такого, щоб підійшов, смикнув іграшку і все. Такі відео в мене є, набирають по 300, максимально 700 тисяч переглядів. Тобто, який висновок з цього можна зробити? Такі іграшки цікаві для глядача, тримають інтригу. Ну і саме головне, що можна в якійсь невеликій майстерні домашній, наприклад, у моєї, спокійно собі заробляти на якийсь шматок хліба. Все, друзі, бережіть себе, ще побачимось.